На сьогоднішній день рахунки ОСББ Лебедєва 4/39А під арештом та заблоковані, і з них списані усі кошти державним виконавцям Дніпровської виконавчої служби. Сказати, що ситуація крайне тяжела, не можемо оплачувати ні заробітну плату сотрудникам ОСББ, сотрудникам, підчеркиваю, ні ліфти обслуговувати, ні вивоз мусора осуществляти. А саме основне – це електроенергія. І дом вже отримав припис від ДТЕК о том, що в случае непогашення задовженості за електроенергію, дом буде відключений. Тобто нас зробили іскусственними должниками. У зв'язку з накладенням штрафу Держпраці 1 300 000. 25 лютого 2019 року приїхав інспектор Держпраці Лесь Олександр Васильович з направленням інспекційного відвідування з метою перевірки організації трудової діяльності в нашому ОСББ. Виявив консьєржів на роботі. Інспектор сам на свій розсуд почему-то вирішив, що консьєржі знаходяться в штаті ОСББ. І причому він цю ідею продвигав настойчиво. Йому видали, як говорив нас голова, йому видали 600 листів документів. Він умудрився їх прочитати в течение одного часу. Є ж хронометраж. В той день, коли він отримав документи, він в той же день виніс рішення, згідно тих актів, які сюди направлені. Також він провів, запитав на основі, з чого він знаходиться на будинку. Ми надали йому документи. Це угоди між співвласниками та цими консьєржками. І він закінчив перевірку, та ми з ним зустрілися наступного понеділка. Я надав йому всі копії документів, він їх перевірив і сказав, що протягом 10 днів вони будуть засідати на своїй раді та виносити постанову. Через 10 днів ми отримали листа, що інспектор Лесь Олександр Васильович виявив 11 влаштованих консьєржів, які, за його власною думкою, знаходяться в штаті і неофіційно працюють в ОСББ. Ми отримали 22.03 вже постанову про накладення штрафу у розмірі 1 377 000 гривень. Але дивно те, що перевірив він 4 консьєржів, а виписав штраф на 11. Я маю персональне соглашення з консьєржем, видаю їм акти виконаних робіт від імені жильців. Вони виконують функції исключительно недопуска чужих людей, передачі, прийом знайомих там, кому потрібно. Тобто жильці напряму звертаються до консьержів для якихось цілей своїх. Ніякої уборки, як написав він в акті, там, що вони виконують на вулиці якісь роботи. Ну, це смішно, нічого цього немає. Також точно, наскільки ми знаємо, во всіх окрестних домах. Тобто, в принципі, будь-який дом зараз можна паралізувати от такими от діями. Ми думаємо, що ця перевірка носила заказний характер. Останнім часом до нашого будинку за минулий рік прийшло вже декілька перевірок. Це були і благоустрій, ДСНС Дніпровського району. Приводом їхніх до нас приїздів стало звернення громадянки Антімонової Надії, яка є власницею частини будинку за адресою Поправки 6, на якій вона організувала незаконні парковки і незаконно їх обнесла заборами. Заборами, шлагбаумами. І вона близько року назад захотіла зробити виїзд з цих парковок через наш двір. ОСББ з цього приводу її відмовило, адже у нас через цей проїзд ходять діти з дитячого садку до дитячої площадки. Тому ми не змогли надати такого проходу. Цікаво, що в даного будинку є два виїзди незалежних від нас. Показували на жильців буквально фізичне воздействие. Нам прийшлося від цього захищатися. Потім оказалось, що у цієї дами, її муж і її дочери, голова исполнительної служби Київської області. А до цього він був головою исполнительної служби Дніпровського району, цього району, де ми і знаходимося. Такий собі Олександр Вольф. Знаменита личність, хто погуглив там в інтернеті, о ньому фільми цілі слагають. Вона ж на зустрічі з співвласниками будинку почала погрожувати
публічно мешканцям, що ви ще не розумієте, з ким ви зв'язалися. До вас ближайшим часом прийдуть пожежники та благоустрій. Ну, на цьому ми розмову закінчили, не домовившись. І через деякий час дійсно до нас прийшли і благоустрій та ДСНС. Пожежники склали акт обстеження, не виявили порушень, і на цьому все закінчилось. Благоустрій неодноразово приїжджав, ламав наше майно, але коли повісили припис на забор навколо будинку поправки 6, вони більше не з'являлися. Я так понимаю, что у Держпраці это было их такое козырное совершенно это, особенно если учесть, что и судья повел себя точно таким же образом, как в Держпраці. Когда мы ознакомились, что это за судья, ну, как бы некоторые вопросы отпали. Судья вынес решение про відмову у забезпечення позову та пішов у відпустку. Що ну, не є правильно, він поставив 2000 мешканців на заграню життя і його виживання, так, і його дії призвели, ну, можуть призвести от, з дня на день до того, що нам прийдеться виселятися з цього будинку.